Президент Франції Еммануель Макрон пообіцяв Володимиру Зеленському, що допоможе Києву у зміцненні протиповітряної оборони. Про це Макрон заявив Зеленському під час телефонної розмови. Президент Франції підтвердив повну мобілізацію його країни для якнайшвидшого збільшення військової підтримки України, зокрема щодо протиповітряної оборони. Макрон також висловив рішучість допомогти Україні протистояти наближенню зими, коли росіяни завдали значної шкоди інфраструктурі електро- та водопостачання країни. Він зазначив, що Франція посилить свою підтримку щодо цього. Йдеться в повідомленні.